Ми працюємо, а ви залишайтесь вдома. Так сьогодні говорять медики, військовослужбовці і ми – журналісти. Та насправді чимало українців і інших професій продовжують працювати під час карантину. Просто в новому режимі – дистанційно. Зокрема, держслужбовці. Якось, до прикладу, на віддалений режим роботи перейшов Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги Міністерства юстиції України. Для того, щоб забезпечити безпеку наших працівників, а також і всіх наших клієнтів, міністерство прийняло рішення працювати дистанційно, тобто в онлайн-режимі, в телефонному режимі, за допомогою інтернет-ресурсів, Facebook, месенджери, всі можливі сучасні засоби зв'язку, через які можна надати людям правову допомогу. Прийом безпосередньо в цій держустанові наразі не ведеться, але якщо вам потрібна консультація чи роз'яснення з правових питань, ви можете отримати її, зателефонувавши на гарячу лінію за номером 0800 21 31 03 або ж зв'язатись іншим способом. Крім того, у нас розташовані скриньки для отримання паперових звернень, де люди можуть прийти, залишити безпосередньо заявку з тими питаннями, які їх цікавлять. Щодо вторинної правової допомоги, що полягає в складанні процесуальних документів і представництві в судах, то за необхідності працівники центру домовляються про зустрічі з клієнтами і проводять її, дотримуючись усіх заходів безпеки. Ми поцікавились у пана Костянтина, які переваги та недоліки дистанційної роботи. Я не можу сказати, що це є позитив, але це є сьогодення, це вимушені кроки. Ми розуміємо, що якість від цього не може бути збільшена. Але з огляду на ті виклики, які у нас зараз є в суспільстві, от іменно з цим коронавірусом і з цими пандеміями, з цими заходами, суспільство перевлаштовується, щоб взагалі не паралізувати роботу і якимось чином, щоб держава функціонувала і проводила всі ці необхідні заходи. Варто додати, на онлайн-режим роботи на період карантину перейшли інші органи державної влади і місцевого самоврядування, зокрема Пенсійний фонд, Податкова інспекція, Управління праці та соцзахисту населення, Центр зайнятості, також сільські, селищні ради, міські, районні ради, державні адміністрації.